Двоє маріупольських підлітків залишаються у медичних закладах міста. 12-річний хлопець з травмами живота та ніг у дитячій хірургії. 16-річна дівчина з черепно-мозковою травмою у нейрохірургії обласної лікарні. Її стан лікарі поки не коментують. Нагадаю, підлітків сьогодні о 8 ранку збила автівка на пішохідному переході на перетині проспекту Будівельників та вулиці Бахчеванджі. Подробиці знають мої колеги. 12-річний Владислав потрапив до лікарні близько пів на дев'яту ранку. Каже, переходив дорогу на зелене світло. Я перехожу світлофор, ділаю шаг, вона мене збиває, ну, тими стеками, виходить, вона мене збиває в бок. І на дівчинка робить ще один шаг, і вона, її, виходить, машина збила капотом. Вона мені ще два рази ногу переїхала, ця жінка, і дівчинка полетіла кувырком, ударилась об бордюр. Сразу нічого не почувствовала. Потім, коли відбіжав в бок, получається, почувствовав, що мене болить в боку дуже сильно. Як розповідає завідуючий дитячим хірургічним відділенням Маріупольського територіального медичного об'єднання здоров'я дитини і жінки Олександр Мартинцов, у хлопця травми живота та ніг. Общее состояние не нарушено. Беспокоили боли в животе. Полностью он у нас обследован. Сделано УЗИ органов брюшной полости. Разрывы були ісключені. За словами пресофіцерки Центрального відділу поліції Мирослави Попової, дітей збила автівка, за кермом якої була жінка. За даним фактом, поліція відкрила кримінальне провадження. Якщо вину водійки доведуть, її можуть позбавити волі строком до 3 років. Громадянка 1981 року народження під керуванням транспортного засобу «Шевроле» скоїла на наїзд на 2 пішоходів, які перетинали дорогу на пішохідному переході. Наразі встановлюється повні обставини подій. Інна Лаванська, Олександр Сушко. Новини на Суспільному.